І про те, як вчаться зараз школярі та студенти в умовах, коли зникає інтернет та зв'язок, ми поговоримо просто зараз з міністром освіти та науки України Сергієм Шкарлетом. Він вже на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Сергію, вітаємо вас. Вітаю вас, дякую за увагу до питання освіти. Слава Україні! Героям слава. Пане Сергію, перш за все, давайте поговоримо про заняття в нинішніх суворих таких умовах. Як впливає на навчальний процес відключення світла, наприклад, а також відключення інтернету під час уроків, як у школі, так і вдома? Що в цих умовах можна зробити, щоб не постраждала головніше – якість освіти? Я вам дякую за запитання, надзвичайно актуальне в наших сьогоднішніх умовах. Відключення світла, економія електроенергії, енергоресурсів – це сьогодні необхідна міра для збереження енергетичної стабільності по всій території України. При спілкуванні з своїми колегами, головами військових адміністрацій, ми завжди намагаємось, щоб під час уроків світло не вимикали з місцях розташування шкіл. Однак при цьому є й окремі випадки, але при цьому найголовніше – це бажання навчатися і завжди можна надолужити пропущену тему. І саме цим намагаються і оперувати наші освітяни. Окрім цього, ми запровадили цілу низку електронних додатків, які дозволяють все ж таки навіть в умовах відключення світла в режимі відсутності інтернету працювати з електронними ресурсами, наприклад, електронна бібліотека, яка на порталі Інституту модернізації змісту освіти містить 1335 підручників і посібників всіх назв з 1 по 11 клас. Наприклад, наше видавництво «Ранок» учням і педагогам надало відкритий доступ до електронних підручників для 1-5 класу з усіх предметів. Компанія «EdPro» відкрила до 31 грудня безоплатний доступ до електронних підручників. На нашій платформі «Всеукраїнської школи онлайн» сьогодні розташовано 2500 навчальних курсів і плюс до кінця року буде завантажено ще 1000. Ми запровадили єдиний гейміфікований застосунок «Вивчаю, не чекаю», який дозволяє навіть в умовах відсутності інтернету учням перших четвертих класів опановувати освітній контент. Робимо все можливе, аби рівень знань українських учнів був, не знижувався і був на відповідному рівні. Зрозуміло, пане Сергію, в цьому питанні ми готові. А ось інший момент. Як розпочався опалювальний сезон цьогоріч в закладах освіти, зокрема в школах та університетах? Чи є такі регіони, де в класах та аудиторіях досі холодно? І як зарадити такій ситуації? Ви знаєте, 100% готовність досягти ми в будь-якому випадку не зможемо, оскільки в окремих областях це не дозволяє безпекова ситуація. Однак на сьогодні є ціла низка областей, де не відбувається постійних обстрілів, і готовність усіх закладів освіти до опалювального сезону на надзвичайно належному рівні. Якщо взяти в цілому по країні, наприклад, заклади фахової передвищої та вищої освіти, тобто коледжі і університети, загальна готовність в нас на цьогоріч на цю дату 78%. Заклади профтехосвіти, загальна готовність 88%. Заклади загальної середньої освіти, тобто школи, це 92% готовності по країні. Дошкільна освіта готова теж на 92%. Середній рівень готовності до опалювального сезону всіх закладів освіти – 91%. На 100% в нас готові заклади 12 областей. Це такі як Вінницька, Волинська, Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Кіровоградська, Одеська, Полтавська, Рівненська, Тернопільська, Хмельницька і Чернівецька. Сьогодні мав честь особисто в цьому переконатись на прикладі Тернопільської області, в якому дійсно на 100% всі заклади освіти готові до опалювального сезону. Якщо брати школи, то на 100% і місто Київ. Садочки на 100% готові в 13 областях і місті Києві. Зрозуміло. Пане Сергію, а ось яке питання. Скільки очно чи змішано навчається зараз дітей по країні? Чи маєте ви таку статистику? Як масовані обстріли ворога впливають на освітній процес взагалі? Я вам дуже дякую за запитання, адже якщо брати загальну кількість закладів загальної середньої освіти, а це 12 916, в традиційному, в повноформатному режимі навчається 3083 школи, змішано навчається 3503 школи і 6330 навчається в онлайн-режимі, тобто приблизно 50 на 50.
Зрозуміло. Ну і давайте поговоримо про перспективу. Найближча перспектива. Зараз ще будуть осінні канікули з понеділка. А яка перспектива більш віддалена зимових канікул? В які строки будуть відпочивати школярі, враховуючи ту ж ситуацію з електрикою чи з опаленням? Як будуть проходити сесії в студентів? Чи є вже розуміння цього питання? Я вам дуже дякую за запитання. Адже встановлення канікул є прерогатива засновника з керівництвом закладу освіти з педрадою. На сьогодні, наприклад, тільки на прикладі Тернопільської області, хочу сказати розумну стратегію формування канікулярного періоду для школярів. Адже на сьогодні суттєво покращуються погодні умови, значно потепліше, і тому в майже 100% школи сьогодні продовжують освітній процес до того часу, коли почнеться опалювальний сезон. А щодо зимових канікул, ми будемо бачити, яким чином буде проходити температурний режим взимку. І в залежності від того, наскільки ми сьогодні зможемо опанувати потужність і опанувати програму освітнього процесу, ми будемо бачити, яким чином ми будемо формувати на сьогодні стратегію щодо зимових канікул. В цілому по країні, в принципі, канікули мали початися цього тижня в деяких регіонах, але не переважній більшості, будуть починатися канікули з 31 жовтня або з 7 листопада. Зрозуміло. Дякую, пане Сергію, що знайшли час поспілкуватись з нами сьогодні. На прямому зв'язку був міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет.